Затримано за хабар. Новини такого змістилення щодня з'являються в ефірі. Їх фігуранти, поліцейські, СБУшники, податківці, судді, сільські голови ховають додолу очі, а оперативники рахують на камери десятки і сотні тисяч доларів. Картинка знайома. А ось чи є в цих новин якийсь результат? Я проаналізував реєстр судових рішень і можу вам сказати, результатів майже немає. В 2016 році з 360 справ про хабарництво тюремні вироки винесені усього 6 чиновникам. А де ж всі інші? Сплатили штрафи і пішли з миром. Скажете, як це можливо? А дуже просто. Це бізнес. Більшість справ про хабарі продаються поліцією чи прокуратурою самим підозрюваним. Ось і остання справа про хабар в 250 тисяч євро сільського голови на Київщині теж може піти по прейскуранту. Перший хлопець на селі. На цих кадрах СБУ тримає у кайданках сільського голову, який тільки що погорів на рекордному хабарі. Столична прокуратура спільно із СБУ затримала на гарячому Мартусівського сільського голову. При отриманні 250 тисяч євро за сприяння в отриманні 4 гектарів земельної ділянки. Чверть мільйона євро. Таким розцінкам позаздрять навіть столичні корупціонери. Тож не дивно, що весь тиждень село Мартусівка, що під Києвом, не сходить із перших шпальт усіх українських ЗМІ. Ці скандальні фотографії облетіли країну, але жодного відео резонансного арешту. Тільки гроші сьогодні покажуть більше. Як виглядає рекордсмен-хабарник і що, за його думкою, сталося насправді? Приходять якісь питання, незрозуміло задають, такі якісь абсурдні. Там, а можна це зробити, а можна те зробити. Захмарні 250 тисяч євро або майже 7,5 мільйонів гривень. На що у селі такі неймовірні розцінки і несподіваний поворот? Чи був хабар насправді? Це провокація. Я розумію, що на цій посаді є вже 3 скликання, це вже майже 11 років, і були різні питання, як мене усунуть. Ексклюзив програми «Гроші» далі. Рекордні, як для села, чверть мільйона євро сільський голова нібито вимагав за здачу в оренду 4 гектарів землі. Така версія прокуратури. Вместо того, щоб обеспокоїтися вопросом создания нових робочих міст, фактично глава сільсовета взяв для себе іншу ціль і определив ціль лічне обогащення. Ба більше, виявляється, що 250 тисяч євро – це ще і хабар зі знижкою. Почав торги з 280 тисяч доларів, він там немножко подвинувся, скажімо так, і кінечну суму, яку вони определили в 250 тисяч євро. Що ж це за золоті гектари? Відправляємося тепер до вже скандальної Мартусівки. Зараз ми подивимося, як влаштувався найскандальніший сільський голова України. Його будинок ось за цим червоним парканом. Взагалі робочі моменти у нас вдома ніколи не обговорювалися. Робота у нас на роботі, домашні справи у нас завжди старалися не касатися цього. Вона проводить екскурсії своїм господарством. Це на своїй спині. Продовжуючи займатися хазяйством, любимими ділами, сад, пчоли. Проте до хати не пускає. Я думаю, що ви бачите, що у нас немає золотих унітазів і батонів. Звідси рукою подати до сільської ради, де нібито укладали протизаконну угоду на мільйони гривень. Виявляється, рекордний хабар передавали просто біля туалету. Бійка страшенна, і потім сказали, що знайшли гроші. Зіграли, як по нотах, каже секретар, і називає подію спектаклем. Де ми не бачили, яких хабарників, ну, принести на місце роботи таку суму, це абсурд. Найцікавіше, того, хто приніс такі неймовірні гроші до сільської ради, тут добре знають в обличчя. Той чоловік був тут частим гостем.
Він до нас дуже часто, ну, в прямому смислі слова, бігав, він пропонував свої послуги, він надавав нам, хотів допомогти в усіх питаннях. Хто ж зіграв у справі вирішальну роль? Місце розташування мого об'єкту є дуже привабливим і перспективним. Звідки у скромного малого підприємця гроші на такий захмарний хабар? 250 тисяч євро новими купюрами, новюсінькими. І це принести в сільську раду? Це треба бути зовсім. І найважливіше, за що ж у невеличкій Мартусівці нібито можна розбагатіти відразу на 250 тисяч євро? А вот и тот самый камень, то есть участок преткновения. Именно за эту землю, по словам СБУ, сельский глава требовал фантастическую сумму в 250 тысяч евро. На наше здивування, на території, за яку сільський голова нібито вів мільйонні торги, немає ані парків, ані озер. Клаптик землі, скоріше, нагадує звалище з напівзруйнованими складами. І ось, щоб отримати цю землю в оренду, за версією правоохоронців, приватний підприємець мав дати хабар у 7,5 мільйонів гривень. Трохи простої математики, і виявляється, що сотка сільської землі за корупційним прейскурантом мала коштувати більше, ніж 18 тисяч гривень. Я думаю, що з тої інформації, яку я володію, сума завищена як мінімум 5-6 разів. Ціна геть не ринкова. Чому ж тоді місцевий підприємець зголосився? Аби знайти відповіді, відправляємося на пошуки цього загадкового мільйонера. Місто Бориспіль в 15 кілометрах від Мартусівки. Саме тут зареєстрований Євген Чуряк. Той самий, який, за словами місцевих, приніс злощасний хабар до сільської ради. Можливо, більше поталанить знайти його на роботі. До села Вишеньки від Борисполя рукою подати. В цьому будинку й мало б розташовуватися підприємство пана Чуряка. Загадковий підприємець Євген Чуряк після спецоперації СБУ неначе у воду канув. І це також наводить на дивні думки мешканців села. Так він підставний, чи він дійсно хотів цю землю купити? Чи його... Я не вірю, наприклад, що Василь Іванович брав цей. Не брав, божиться і сам Василь Іванович. Це його перший виступ на телебаченні. Ексклюзивне інтерв'ю для програми «Гроші» просто з судової зали. Спеціально розтягнули, роздули цю міфічну суму до особо тяжкого злочину, щоб мене там на 6-12 років закриття, щоб я там нікому не мішав жити, а потім робити свої чорні справи. В кайданках та оточений охоронцями. Він не приховує, того дня в своєму кабінеті дійсно бачився із Євгеном Чуряком. І той дійсно тримав у руках пакунок із, ймовірно, грошима. Але ось що найголовніше, сільський голова каже, відмовився. І тоді Чуряк пішов геть із сільської ради. Але, як з'ясувалося, історія на цьому не закінчилася. А потім вже, коли я йшов в туалет, вибачаю, так? Чую, їдуть машини. Думаю, що ж так їде? А він поставив пакет біля дверей. І побіг прямо в машину. Я гляну в вікно, там східці, гляну в вікно, бачу, бістро машини їдуть. Думаю, вийду на крильце. Я тільки що вийшов в крильце, мене повалили на той, взятку на цю. Василь Косовець переконує, ті гроші не те, що не рахував, а навіть в очі не бачив. Ну, якщо по такій логіці поставить біля туалету якийсь пакуночок, а потім чекати, коли сільський голова вийде і потім його спіймають, на тому пакуночку зв'язати і сказати, що він там корупціонер. То це по цьому пакуночку можна зараз когось спіймати. Найголовніше, він не просить вірити йому на слова, а лишень закликає силовиків таке оприлюднити відео. Тоді, мовляв, країна зовсім по-іншому побачить історію із рекордним сільським хабарем. Тож Василь Косовець натякає, що його нібито замовили, і він знає, хто. Хто це все зробив? Я думаю, що ми ще в житті зустрінемося, щоб попити чаю. За його словами, мотив – бажання впливових чиновників зі столиці віддати посаду сільського голови іншому. Адже тут, хай і у селі, але ж біля Києва, насправді є чим поживитися.
На території сільради знаходиться Бориспільська виправна колонія. Крім того, рукою подати до аеропорту. Тож хто прав і хто брав? Це космічна сума. Гроші слідкують за справою з рекордним сільським хабарем.